20:30 на годинку в ефірі «UA Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Будівництво підземного торговельного центру на вулиці Соборній в Кам'янці-Подільському не припинять. Модрину європейську вперше почали вирощувати у селі Заслучне Красилівського району. Екопарк лікарських рослин планує створити у Старій Ушиці місцевий підприємець. Будівництво підземного торговельного центру на вулиці Соборні в Кам'янці-Подільському не припинять. Нагадаю, вчора ці питання вирішували на громадських слуханнях. Говорили з містянами один із 8 інвесторів – Сергій Садовий, юристи та землевпорядники Кам'янець-Подільської міської ради. На місці побувала Анастасія Збродова. Людмила Шульга з народження проживає в Кам'янці-Подільському, працює екскурсоводом. Розповідає, вулиця Соборна була пішохідною, а бруківка тут покладена у 1893 році. Я сама мешканка вулиці Соборної, я вже тут живу досить таки тривалий відрізок часу. Знаючи проблеми нашого міста, більш про те, що тут знаходяться будівлі, які були ще побудовані в кінці минулого століття, ну, тобто в 60-х, 70-х роках минулого століття, на сьогодні вони є в такому аварійному стані, оскільки саме тут знаходяться підземні поверхневі води і сипучі ґрунти. Тетяна Відерникова проживає на вулиці Соборній з 1972 року. Вона вважає, якщо триватиме будівництво, будинки заваляться. В даний час третій етаж дім знаходиться в аварійному стані. На даний час третій поверх знаходиться в аварійному стані. Там є стяжки, сиплеться плитка. Плюс хочуть нам зробити, якщо тут буде споруда, там пустити дорогу. Там йдуть труби, каналізація, комунікація опалення. Там навіть проходу нема, щоб просто так пройти. А якщо машини будуть пускати, і таку кількість камазів, щоб тільки вивезти звідси землю. Та ось ці всі будинки просто не витримають. Ми мешканці цього будинку, ми проти цієї забудови, тому що можуть зруйнуватися будинки. Ми не знаємо, в случаї руйнації нам ніхто, держава нам не дасть нове житло. Вони хочуть перекрити в'їзд в цей будинок. Не дай Бог, швидка чи пожарна, вони сюди не заїдуть. Та є й ті жителі Кам'янця-Подільського, які не проти будівництва підземного торговельного центру. Відношусь до цього позитивно, тому що це є туристичне місто, тут дуже багато молоді є і буде де відпочивати пізніше, надалі, коли це все збудують. Я позитивно відношусь, тому що я вважаю, наприклад, що якщо щось будується, це вже позитивно, тобто це вже добре, і якось влада, як сказати, тобто вона робить хоча б якісь шляхи, щоб розвивати місто, інфраструктуру розвивати і давати якісь більші можливості для розвитку. Перед початком будівництва підземного торговельного центру представники міської ради мали би зібрати громадські слухання та повідомити жителів будинків, які прилеглі до вулиці Соборної, про проект зведення новобудови. Про це в телефонній розмові повідомила активістка Валентина Магілат. Мають бути обговорення обов'язково і слухання обов'язково. Це передбачено нормами законодавства. Має бути оцінка впливу на довкілля, що передбачено нормами законодавства. Має бути стратегічна екологічна оцінка цього проєкту. Тобто, якщо міська влада, інвестор цього не зробили і наразі маніпулюють, ну, це, перше, м'яко сказано, некоректно, а по-друге, це злочинно проти громади міста. Громадські слухання в Кам'янець-Подільській міській раді відбулися 17 вересня, а будівництво розпочалось 8 серпня. Обговорення відбулись за ініціативою активістів, які проти зведення підземної новобудови. На громадських слуханнях говорили про припинення будівництва, з'ясовували, хто забудовник та на яких підставах почали зведення об'єкту. Завідувач відділу з питань регулювання земельних відносин Кам'янець-Подільської міської ради Віктор Кравчук пояснив, ділянка землі на вулиці Соборній належить міській раді. Її здали в оренду. Після 2,5 годин громадських слухань жителі Кам'янець-Подільського та ті представники місцевої влади, котрі долучились до обговорення, не знайшли вирішення проблеми. Людмила Шульга повідомила, наразі підприємці та містяни, які проти будівництва, шукають юристів, аби ще раз провести слухання зі спеціалістами. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Протягом дня ми намагалися зв'язатися з Кам'янець-Подільським міським головою Михайлом Снімашкевичем. Коментувати ситуацію сьогодні відмовився через брак часу. Сказав зателефонувати у прес-службу Кам'янець-Подільської міської ради. Там на наш дзвінок не відповіли. Ми продовжуємо відстежувати тему будівництва підземного торговельного центру.
Модрину європейську почали вирощувати у селі Заслучне Красилівського району на території лісового господарства. За словами директора лісокомунального сільськогосподарського підприємства «Красилів ліс» Миколи Оцалюка, 3 тисячі сіянців модрини на суму 11 106 гривень придбали за гроші районного бюджету. Також у лісгоспі вирощують дуб червоний. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Сіянці модрини європейської вперше висадили навесні цього року на площі 1,1 гектари неподалік села Заслучне на Красилівщині. За словами лісника лісокомунального підприємства «Красилів ліс» Володимира Дмитрука, модрина росте швидко, за рік може досягти метра завишки. Далі вона йде швидше, швидше і швидше. В течені 5 років вона виросте як нормальне дерево і тверда порода. Посаджені в мене 1 гектар дуба. Буду садити ще 2,5 гектара дуба в цьому році, осінню, або ще модрину, на що виділять кошти. Цьогоріч Володимир Дмитрук засадив площу у 4,5 гектари. Це дуб та модрина. Додає, хотів би висадити більше модрини, адже за 10 років з неї виростає доросле велике дерево. Я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо її вирощувати постійно. Я би її садив би кругом. Кожен гектар ділянки, моє предположення, що я садив би тільки модрину. Навіть більше, ніж дуб, тільки модрину. Красиве дерево. Якщо дуба треба чекати до 100 років, то модрина в течені, не знаю, може 5 років, це вже буде таке дерево, на яке можна подивитися. Мріє лісник про створення зони відпочинку для тих, хто приїздить до лісу. Зона відпочинку для людей, але це треба вибирати місце, щоб... Саме головне, щоб люди не залишали в лісі мусор. Виділяти такі ділянки і строїти ці бесідки. Або якийсь там стіл, столи, ставити скам'яки під навіс, щоб люди відпочивали. Є така у нас якби програма, вона дозволяє це робити, але поки це в планах. На іншій ділянці лісгоспу поблизу села Кременчуки цьогоріч висадили дуб червоний на площі 1,6 гектари. Доглядає за ним майстер лісу Олександр Гаврилюк, чоловік із родини лісників. Каже, дуб – це доволі стійка порода, що не боїться шкідників та погодних умов. Понад 80% саджанців зазвичай приживаються та йдуть в ріст. Дуб – це одна із самих цінних порід на сьогоднішній день, як в Україні, так і, мабуть, і взагалі в світі. В основному висаджуємо і черешитий дуб, і червоний. Хоч да, там перші 5 років за ним треба тяжко ухажувати, обкашувати 3-4 рази на сезон. Загальна площа висаджених дубів становить 8 гектарів. Через 40 років лісники проводять останню вирубку дубу, залишаючи найкращі та найсильніші дерева, додає Олександр Гаврилюк. Основну цінну породу оставляють, якби, щоб не брали і ствол, і висота, і діаметр, все було відповідно. Тобто залишають самі такі плюсові дерева. В подальшому це відповідна рекреаційна зона як для місцевих людей, так і для приїжджих відпочиваючих. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Завтра та 20 вересня у Хмельницькому та області синоптики прогнозують зниження температури повітря та опади, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. 19-20 вересня невеликий дощ очікуємо місцями. Температура повітря знизиться вночі до 4-9, в день до 9-14 градусів вище нуля. І впродовж наступних 2 днів без опадів нічна температура повітря знизиться до 1-6 на поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси морозу. Денно дощ коливатиметься. Перший рівень небезпеки або жовтий оголошено на Хмельниччині у зв'язку з погіршенням погодних умов та поривами вітру. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гричанюк. За його словами, при жовтому рівні небезпеки рятувальники радять без потреби не виходити з будинків, триматись подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, не розпалювати багаття та не спалювати сухе листя. За даними Укргідрометцентру, пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. У зв'язку із цим рятувальники Хмельниччини рекомендують у разі посилення вітру за можливості не виходити на вулицю. Якщо все ж таки буде така необхідність, дотримуйтесь наступних правил. Тримайтесь подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев, будівель. У разі сильного вітру за можливості сховайтеся в найближчому приміщенні. Загроза зростає поблизу споруджуваних або ремонтних будівель. Уникайте можливого перебування поблизу великих дерев.
дерев, особливо тополь, а також паркування поруч з ними автотранспорту. Зірване вітром гілля може становити велику небезпеку. Перебуваючи у приміщенні, необхідно знеструмити його та вимкнути газ, прибрати з підвіконь і балконів незакріплені предмети, адже вони можуть внаслідок пориву вітру зірватися з балкону та травмувати людей. При падінні дерев чи гілок, травмування людей тощо, негайно інформуйте екстрені служби за телефоном 101 або 103. В районах області, де погіршення погодних умов не буде супроводжуватися дощем, закликаю громадян утриматися від спалювання сухої рослинності на присадибних ділянках чи поблизу лісів. Адже такі дії можуть спровокувати пожежу у лісовому масиві або природних екосистемах, яка через сильні пориви вітру за короткий проміжок часу може розповсюдитися на велику площу. Екопарк лікарських рослин планує створити у Старій Ушиці підприємець Микола Прудивус. Його родина займається вирощуванням та збором лікарських рослин, закупляє їх в населення та виготовляє фіточаї. Зробити екопарк лікарських рослин, щоб люди приїхали, могли присісти на стільчики, могли під грибочок сховатись, побачити, як воно росте, побачити, як воно робиться, продегустувати, відпочити. Оце у нас, ну це в мене дуже в такій програмі. Слідуючи, ми хочемо зробити спеції з лікарських рослин, такі як фенхель, кріп, чебрець, мята, меліса, до окремих видів, до супів, до борщів, до м'яса, тих чи інших видів, до курей, для курей, для риби. Також у планах впровадження нових видів лікарських рослин, каже Микола Прудивус. Україна закупляє подорожник з Аргентини. Листя подорожнику завозить з Аргентини. От ми його хочемо вирощувати в себе. Глуха кропива, сьогодні вона стала дефіцитом, її можна вирощувати в культурі, теж будемо впроваджувати. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск в ефірі дивіться завтра о 7:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!